Сотні дерев сакури розквітли у японському Токіо. Про цвітіння навіть офіційно повідомила метеорологічна служба країни. Тож японці беруть відпустки та влаштовують масові пікніки. Більше про сезон японської вишні у нашому сюжеті. Японка Юріна Гай працює в службі метеорологічних новин. Дівчина каже, для неї справжня честь повідомити людям, що в Японії розквітли сакури. Ми з командою прагнемо якнайточніше прогнозувати цвітіння кожного дерева вишні в Японії. З огляду на захоплення японців квітучими сакурами, це просто необхідно для усіх. Щойно вишневий сезон оголосили у японському Токіо, жителі і туристи вирушають у парки. Цвітіння сакури триває менше тижня, і це справді дорогоцінний час для японців. До того ж, це пік туристичного сезону. За даними Міністерства туризму, країну щороку відвідують понад 2 мільйони туристів саме заради японських вишень. Я думаю, що це дуже романтично. Люди порівнюють кружляння пелюстик у повітрі з невагомими сніжинками. Так воно і є. Це дуже красиве видовище, яке мотивує до відродження власної душі. Втім, фестиваль японської вишні офіційно не розпочинається, доки про це не оголосять метеорологи. Науковець Хісато Ніші щодня перевіряє так звані дерева-барометри, які сигналізують про початок сезону цвітіння сакури. Сьогодні він оглянув вишню у місті Міто, приблизно за 100 кілометрів на північ від Токіо. Сакура спокон віку була у серці японського народу, адже вона квітне навесні, саме тоді, коли багато хто перегортає прожиту сторінку і починає новий розділ у своєму житті. Місце, де ростуть сигнальні дерева, тримають в секреті, щоб запобігти жартам та провокаціям. Коли на дереві з'являються 6 і більше квіток, метеорологи оголошують про початок вишневого сезону у місті. Японці вважають, що мільярди білих і рожевих квіточок віщують зміну сезону і настання нових звершень. Діти йдуть до школи, з цвітінням сакури починається новий навчальний рік. До того ж, в Японії стартує новий бізнесовий рік. Багато випускників вузів починають свою першу роботу із повного робочого дня саме у квітні, а їх старші колеги отримують підвищення. Тому переповнені не лише парки, а й ресторани. Нерідко компанії задля мотивації влаштовують для своїх працівників пікніки. Даніл Снісер, новини телеканал Інтер.